Аграрії тримають свій фронт. На Дніпропетровщині почалися жнива. Понад 2 мільйони гектарів полів щоденно обробляють фермери по всьому регіону. Працюють по 14 годин на добу, а все, аби із хлібом була не лише Дніпропетровська, а й сусідні області. Жнива тривають і під обстрілами, зокрема в Криворізькому районі. Там окупанти цинічно обстрілюють поля та свідомо знищують врожай. Проте роботи аграрії не полишають. Кажуть, це їхня відповідальність – дбати про продовольчу безпеку. Працювати Григорій починає від самого ранку. В одній із громад Криворізького району нині збирає ріпак і ранні зернові. Попри ворожі обстріли, роботи не припиняє. Каже, не має на це морального права. Як працювали в прошлому році, так працюємо в цьому році. Прийшли жнива, почали косити, не дивлячись на обстановку в країні. Треба працювати. Збирати врожай нині неможливо на трьох полях – у Широківській і Зеленодольській громадах. Це прикордонні із Херсонщиною населені пункти, які щоденно обстрілює ворог. Там уже підраховують збитки. Врожай щонайменше на 300 гектарах повністю знищений. Вони навмисно підпалюють наші хліба і навмисно цілять. З трьох різних куточків поля, і воно загорається, трактор не заїжджає, і не може заїхати, вітер, полум'я більше 3 метрів, і воно згорає саме миття. А це вже аграрне підприємство у Дніпровському районі. Тут наповну збирають озимий ячмінь, яким засіяна сотня гектарів. У серпні візьмуться до сої, а з вересня – до соняшника. На сучасній потужній техніці працюють по 14 годин на добу. Попри втому, роблять свою справу. Все показує. Ну, все по двигателю, скорость, там, потери показує. Все. Ну, все, що все комп'ютеризоване. Треба обрати швидко, без потір, і щоб все качественно було. Це наша задача. Обрати хліб, тому що в країні... Головне завдання, кажуть аграрії, зібрати врожай швидко та з мінімальними втратами, адже нині кожен колосок на вагу золота. Загалом в області необхідно обробити майже 2 мільйони гектарів полів. Це наші сподівання, це наше життя, тому що ми живемо цим, ми для цього рік цілий працюємо. Дякуючи ЗСУ, ми працюємо ще в нашому регіоні. Тому всі згуртовані, всі настроєні на максимальну віддачу по роботоспособності. Нині фермери Дніпропетровщини розраховують зібрати понад 3 мільйони тонн зерна. Це менше, розповідають аграрії, ніж торік, коли врожай був рекордним. Втім, цього вистачить, аби забезпечити хлібом не лише свою, а й сусідні області. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV, єдині новини.